Школа писанкарства в місті над Прутом працює вже більше 10 років. Сюди може прийти кожен, кому вже виповнилося 6. Однак бувають і молодші відвідувачі, каже науковий співробітник музею писанкового розпису. Вона, як тут вчить, всім тонкощам цієї справи. Кожного понеділка під час навчального року діти приходять до нашого музею і вчаться писати писанки. Заняття розраховано на 6 місяців, так що якраз до Великодня у їхньому великодньому кошику є досить багато своїх власних писанок, які вони розписали в нашому музеї. Далі фахівець розповіла, що за час навчання дітлахи повністю опановують процес. Багато хто із них продовжує розписувати писанки надалі, а кращі мають змогу продемонструвати свою майстерність на великодній виставці кращих робіт. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телерадіокомпанія «Раї».